Вечір добрий. ОТР Галичини продовжує про головне у деталях. Четвер, як завжди, у ці порі в нашій студії міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вечір добрий. Вітаю, доброго вечора. Пане голово, цього тижня на брифінгу для місцевих ЗМІ прозвітували про допомогу для військових. Озвучили суму ви 350 мільйонів, зокрема, які ще плани. І хочу ще більше детальніше розпитати про програму закупівлі дронів для військових. Ну, почнемо з програми. Те, що ми зараз 1000 FPV-дронів закупляємо. Зараз є величезна потреба в дронах, і, зокрема, в дронах «Камікадзе». І багато хлопців пишуть саме, крім «Мавіків», крім іншого спорядження, саме дрони, FPV-дрони. Тому ми закуповуємо, але паралельно ще закуповуємо за кошти благодійників, за кошти ті, які зібрані, скажімо, в різний спосіб, через благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ». Буквально завтра ми передаємо 78-й батальйон, також завтра 79-ту бригаду передаємо FPV-дрони. Тому що є певний період часу, коли відбуваються закупівлі за місцевий бюджет, а хлопцям дрони вже потрібні. Та? Тому в цьому напрямку ми активно працюємо. Якщо взяти місто, місто сьогодні більше 350 мільйонів виділило на підтримку Збройних сил України з 1 січня. Це і через субвенції, тобто перерахунок коштів напряму військовим частинам, які дислокуються у нашій франківській громаді, або ППД є в франківській громаді, даємо ці кошти, а вже кожна військова частина може з цих коштів закуповувати те спорядження, яке ми не можемо, наприклад, як міська рада закуповувати. Це там і певні спорядження для літаків і певні речі, які стосуються там Національної гвардії чи інших підрозділів. Другий напрямок – це закупівля от дронів різноманітних, тепловізорів, обладнання, комп'ютерів, тому що війна сьогодні є технологічною, дуже важливо, комп'ютерна техніка, планшети. Буквально сьогодні ми передали радіостанції, планшети для окремого стрілецького батальйону, який сформований і сьогодні виконує обов'язки на Бахмутському напрямку. І також постійно от закуповуємо, тільки цей тиждень, це 93-я бригада, це окремий стрілецький батальйон, це Національна гвардія, що ми передали квадрокоптери. Передаємо зараз 79-му бригаді і також нашому 78-му батальйону 102-ї бригади. Тому постійно стараємося закуповувати. Це більше 117 листів ми вже задовільнили, тобто закупили обладнання. Ну і ще маємо на черзі досить велику кількість листів, які потрібні забезпечити. Третій напрямок – це підтримка військовослужбовців з нашої громади. Це і програма унікальна на спорядження по 20 тисяч гривень, яку ми вже виплатили, понад 3 тисячі вже сьогодні франківців наших військових отримали. Це більше тисячі хлопців отримали кошти на поранення, це по сумі спочатку 10, а потім через певний період 20 тисяч, 30 тисяч гривень. Це програма лікування, яку ми теж більше як 800 чоловік сьогодні профінансували, коли хлопці пишуть заяву на реабілітацію, на інші потреби. Це 25% ми компенсуємо комунальних послуг учасникам бойових дій, 75% держава, якщо є статус УБД, ну і одноразова допомога в розмірі 3 тисяч гривень на житлово-комунальні послуги. Це діткам до дня народження військовослужбовців даємо також допомогу. Ну і також у нас є окрема програма при народженні дитинки військовослужбовця, 50 тисяч гривень надаємо. Ну і четвертий напрямок – це те, що я вже сказав. Це ми збираємо кошти. Цього року більше як 8 мільйонів вже зібрали на в основному автомобілі, які ми закуповуємо за кордоном, передаємо хлопців цей розхідний матеріал. Ну і також сьогодні я оголосив збір про 500 тисяч гривень разом з спілкою волонтерів Прикарпаття. І вже бачу, що на Монобанку ми вже зібрали досить достойну суму. Я думаю, що буквально за декілька днів ми повністю цих 500 тисяч на 20 дронів для Авдіївської ВЦА зберемо для наших хлопців на Авдіївському напрямку. Тому ми стараємося максимально сьогодні співпрацювати із волонтерськими організаціями, логістичний центр, і плетіння сіток, і інші програми підтримки. Для нас надзвичайно важливо сьогодні підтримати родини загиблих. Це одноразові допомоги для тих, хто загинув, і тих, хто
пропав безвісті, тобто родини, родичі отримують і щомісячно також мають допомогу з міського бюджету. Тому максимально стараємося сьогодні допомагати захисникам, хоча маємо прикрий факт, в середу Верховна Рада повністю всі кошти військових, і не тільки, а й правоохоронних органів, поліції, суддів, надзвичайних ситуацій, інших силовиків. Сьогодні всі ці кошти не будуть йти в місцевий бюджет, а повністю спрямовуються, будуть спрямовувати з державного бюджету з 1 жовтня. Це такий прецедент. З 1 січня. З 1 жовтня. Жовтня, так. Того, що це прецедент навіть заднім числом. Ну, вперше прийнятий закон, який забирає кошти заднім числом. Тому з 1 жовтня повністю кошти в громад вилучили, забрали. І це зменшить можливості громадам допомагати військовим. Ну, а я ще раз підкреслюю, легше прийти до голови громади чи до депутатського корпусу, до там свого селища, чи села, чи містечка, чи громади, і попросити допомогу для військових. А в Міністерстві оборони, чи там Міністерстві навіть не оборони, а промисловості, чи інформації дуже буде важко, ну, отримати допомогу. Мені здається, військовим, і військові це розуміють, тому це удар по обороноздатності. Але, незважаючи на це, може, не в таких об'ємах, але ми далі будемо продовжувати допомагати, бо все решта неважливо, якщо не буде захисту нашої української держави. Тому працюємо в цьому напрямку і збільшуємо фінансування. Також ще раз закликаю долучитися до збору FPV-дронів. Чому збір ми оголосили? Тому що дуже важливо вже десь там протягом тижня передати ці дрони для наших військових. Тому що ті 1000 дронів, вони будуть виготовлятися до місяця часу, ми їх передамо, але це такі тендерні процедури, це кошти місцевих бюджетів. Тому є певна проблема от від моменту цієї процедури до потрапляння для військових, на жаль, є велика бюрократія. А сьогодні закликаю франківців долучитися. На моєму сайті у різних соціальних мережах є посилання. Будь ласка, долучайтеся, підтримайте. Дуже важливо зараз передати ці дрони саме на Авдіївський напрям. Ми для вас працюємо наживо. Нагадую, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Телефони на ваших екранах. Також пишіть ваші запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. Є в нас вже телефонний дзвінок. Ми спілкуємося. Доброго вечора. Добрий вечір. Я повністю якраз на рахунок питання дронів закупівлі. Це добре, звичайно, що 1000 дронів буде закуплено за міський бюджет. Але я хочу, щоб ви сказали, щоб в нас була, ну, така акція, щоб постійна акція діюча для громади, щоб для закупівлі FPV-дронів. Скажіть, куди, щоб було десь по місту вести, навіть на кожному під'їзді, на який рахунок, куди відправляти можна дрони, щоб проста людина, організація, чи якісь там, ну, не знаю, хто, щоб всі могли збирати. То треба постійно, щоб навіть загальна якась обласна акція, куди конкретно, щоб були реквізити, куди надсилати кошти можна, щоб було, ну, об'явіть, скажіть, і щоб по місту це було постійно, така постійна акція зробити. Дякую. Ну, дійсно, це дуже більше слушно. Інформація. Зараз ми збираємо саме на FPV-дрони під Авдіївку. Є звернення військової цивільної адміністрації, там ряд бригад стоїть, в тому числі дуже багато франківців. Тому ми збираємо, і всі рахунки є на моєму сайті, ми обов'язково їх розповсюдимо великим тиражом, щоб люди могли долучитися до збору. Окрім того, що дійсно з місцевого бюджету далі будемо продовжувати закупівлю, ми насправді не тільки це тих 1000 дронів, а ми дуже багато зараз передали мавіків 3T, зараз ночі стали більші, і звичайні мавіки, наприклад, вони вже менше використовуються, використовуються більше з тепловізорами. Вони дороговартісні, вони коштують там за 200 тисяч гривень, але вони дійсно допомагають і сьогодні рятують життя нашим хлопцям. Тому передаємо. Але крім того, ще і дуже важливо, це системи, які допомагають відстежувати дрони, системи, які допомагають контролювати політ цих дронів. Тому системи управління, тому ми надзвичайно сильно працюємо саме в цьому напрямку. А тут я ще раз закликаю долучитися, в тому числі, до збору акцій на FPV-дрони. Війна технології, на жаль, ці технології дуже дороговартісні, тому потрібно донатити кожному з нас. Є в нас ще телефонний дзвінок, беремо його. Доброго вечора. Угу. Будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. Мене цікавить питання забудови навпроти ліцею номер 12. Так. Благо вирізало всі дерева. Угу. Не знаю, чи в них є дозвільні документи, чи вам про це відомо.
І ріелтори між собою вже говорять, що будинок буде поверховістю 16-28 поверхів. І це якраз навпроти, точнісінько навпроти школи. Тобто світла школи не буде мати сонячного ніколи. Чи враховують це при погодженні документації, чи взагалі вона є, і чи хтось цікавиться інтересами школи? Бо це таке виглядає, знаєте, коли батьки боронять нашу землю, то в 12-го ліцею то сад хочуть забрати, то тепер хочуть сонце забрати. І чи наскільки це безпечно у разі сейсмічної ситуації? Бо я так розумію, що якщо б, не дай Боже, землетрус і впав 16 поверхів будинок, то навіть в укриття не встигнуть зійти. І де будуть паркуватися ці автомобілі? І куди будуть ходити діти з цього будинку? У школу, у садок? Чи це хтось враховує? Тому що вулиця Національної гвардії – це суцільні хмарочоси. Yeah. Паркують машини вже на дорозі, проїхати неможливо. Дякую. Дякую вам за відповідь. Ну, ця земля належала компанії, яка відноситься до такого місцевого підприємця пана Бахматюка. Очевидно, на якихось умовах він передав право будівництва компанії «Благо». Ця земля вже давно, вона вже років десь, може, близько 15, може, ще більше, є у приватній власності. Я не буду коментувати, як вона там опинилася. Це була військова частина. Прикро мені говорити про те, що ми свого часу військові частини через Міністерство оборони порозпродували, тобто різним будівельним фірмам, а тепер не маємо де розміщувати військові частини, та, які формують. Тому це є прикро сказати. Щодо поверховості, знаю, що є тільки на попередні роботи, тобто немає дозвільних документів на будівництво, а тільки є на упорядкування цієї території, вони мають право дійсно зрізати дерева, хащі, які там були, і упорядковувати цю територію. Поки що на будівництво немає. Щодо 16 чи 28 поверхів, мушу уточнити, які там документи є. Там дійсно є затверджений детальний план території, цілої території. Він був затверджений тоді, коли забудовувала територію Арсенал Сіті. Тобто, ви знаєте, там права сторона МЖК Експресу вже давніше була забудована. Яка там поверховість? Ну, уточню, не можу сказати. Поки що дозвільних документів саме на будівництво немає. Є на підготовчі роботи. Щодо школи і дитячого садочка, знаю, що є наміри там збудувати школу. Ну, будемо надіятися, що ця будівельна компанія виконає детальний план території і передасть цю школу громаді. На території саме цього є, правда, приватний садок повноцінний, який працює. Свого часу побудований МЖК «Експрес», а от школу нам дуже необхідно саме в тому мікрорайоні, дійсно, щоб вони збудували. Більш деталі виясню, обов'язково оприлюдню цю інформацію. Є в нас ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Так. Будь ласка. Алло. Так, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора, ми вас чуємо. По телевізору передачу. Ви в ефірі? Перечислити гроші на Авдіївку. Як? Так. Гроші на Авдіївку. Ну, давайте ми розмістимо. Алло. Кажу, ми розмістимо, ну, десь попросимо, в тому числі Галичину, щоб відповідно оприлюднили рахунки, саме куди можна перерахувати кошти. Дякую вам за свідомість, дякую вам за підтримку, що ви готові перерахувати кошти. На голова міста розробляє карту доступності, на якому етапі, як це буде виглядати? Ну, почали роботи, але ми зараз підходимо системніше. Завдяки Юрію Гапанчуку, моєму раднику, міського голови по доступності, який був командиром роти Національної гвардії, втратив кінцівку, і він розробив цю карту. Там є центральна частина міста, де нам треба зробити роботу, і 8 маршрутів, головних маршрутів, з яких ми розпочнемо. Це, умовно, від обласної лікарні до центру, від центральної міської клінічної лікарні до центру, від Матейки Чорновола, щоб була доступна до парку, до відповідних цих речей, Вовчинецька. Тобто, ну, це ті основні маршрути, над якими ми будемо працювати. Частинку ми зробимо ще цього року, але більшість тої роботи ми плануємо за наступний рік зробити.
Мова йде про з'їзди, пандуси, всі можливості для того, щоб люди з інвалідністю могли легше пересуватися. Насправді місто недоступне, і цю роботу потрібно робити системно. Є певні проблеми з працівниками, з бригадами, які можуть це робити, але дуже важливо, що пан Юрій, і, до речі, в департаменті благоустрою ми також взяли воїна, людину з інвалідністю, яка також в технагляді, технічному нагляді за всіма роботами. Тобто це Василь Франик, який також ходить і перевіряє там, де відбуваються роботи, саме питання доступності. Я вважаю, що ті люди, які втратили кінцівки чи отримали інвалідність, вони набагато краще проконтролюють, набагато розуміють цю проблему глибше. І я дуже вдячний, що ми над цією роботою працюємо. Це просто така навіть уже велика карта зроблена, де кожен перехід, де кожна точка відмічена. Так само ми таку карту хочемо зробити доступності установ, магазинів, аптек. Ну, тут уже більше буде робота з приватним бізнесом. Це теж дуже важливо, щоб ми цю роботу здійснили, і щоб ми всі доклали зусиль до доступності для людей з інвалідністю. Ми спілкуємося далі. Є в нас ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. До вас звертається мешканка по вулиці Коновальця, 103, 48. Я живу на 5-му поверсі. У нас десь спочатку вересня вирубували дерева на горі. Приїжджали комфортні дні, приїжджали вирубували дерева. У мене тепер проблема з тим, що в мене протікає дах, протікає кухні повно води. Зверталися в комфортний дім два рази. Мені відповіли, що це не їхні проблеми, що це мої проблеми. Назвіть ще адресу, бо не почули ми. Це 103, квартира 48. 103, 48. Я уточню. Тобто не можу зараз сказати. Уточню. Пане голово, цього тижнева піша інспекція побувала на пасічні, так? Ну, та в нас були тоді, пам'ятаєте, скарги на 24-ту школу, що відсутнє опалення. Там по програмі НЕВКО зробили повністю ремонт, і вже з понеділка дітки всі були в теплі, тому перевірив, дуже тепло, дуже гарно. Тобто, хочу сказати, що 24-та школа повністю замінені вікна, повністю замінена система опалення, ну і ще очікуємо повністю замінити всі двері. Ну, це, напевно, ще чекаємо, щоб це здійснити. Так само такі самі роботи в 21-му нашій школі зроблено. Так само на Івана Павла ІІ повністю утеплений садок. Це все не за кошти місцевого бюджету, а за кошти міжнародних партнерів. Більше того, якщо до війни нам давали кредит і грант, то зараз повністю от саме ці роботи профінансовано за грантові кошти, тобто ми їх повертати не будемо. Тобто це цільові кошти на енергозбереження. Також заїхали на комунальне підприємство «Електротранс». У нас там найбільша проблема є. У нас велика кількість транспорту, і нам не вистачає місць для обслуговування. Ну, просто банальних ям і накриття для того, щоб поремонтувати техніку. І тому там підприємство хоче там своїми силами все-таки добудувати до кусок цього приміщення для того, щоб там зберігати техніку. І ми дивилися, ну, як можна здешевити, як можна максимально зробити так, але з другого боку техніка повинна обслуговуватися, тому що без комунального транспорту важко уявити сучасне місто. Та, зрештою, комунальний транспорт сьогодні допомагає військовим і дуже багато поїздок саме для військових здійснює. Ну і третє, ми були на котельні на тролейбусні, вона особлива котельня, одна з найбільших котелень, яка має не тільки опалення на газу, а на щепі, тому дивилися, як працює котел. Десь виходимо зараз на температурний режим, так, щоб вона повністю була загружена. Ну і мали можливість поспілкуватися з працівниками нашої котельні в кінці вулиці тролейбусної. Тому подивилися також, нам вдалося кусочок зробити дороги до тролейбусного депо, тому що вона вже дуже була в жахливому стані. Для того, щоб все-таки тролейбуси і автобуси їхали на нормальному покритті. Все-таки така інспекція дає нам можливість багато спілкуватися, багато побачити своїми очима і проконтролювати ті скарги, які поступають від мешканців Івано-Франківська. Ми продовжуємо спілкування, беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Так.
Будь ласка. Ага. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Оксана. Я мешканка села Драгомирчан. Яко? Драгомирчан. Угу. Будь ласка. Так, дивіться. Проблема яка у нас? Ми мешканці вулиці Набережної, яка веде на стадіон. Говоріть, говоріть. Ми знаємо, що ви відвідували наше село на футбольному матчі і маєте велике щастя, що ви виїхали в суху сонячну погоду. Зараз здалося подивитися на нашу вулицю. Ми є стара частина нашого села, історично можна сказати, але ніхто на нас не дивиться. У нас села дорога в болотах. І аж тепер згадали, що на півтора року війни аж тепер немає коштів на нашу вулицю. Скажіть, будь ласка, в перспективі щось трошки намальовується ще для нашого села чи ні? Спасибі. Ну, це таке питання, знаєте, філософське. Одні дзвонять, зроби дорогу, другі – всі кошти на Збройні Сили України. Та. Тому в Драгомирчанах і цього року ми зробили кусок дороги. Основне наше завдання було центрально, там, де їде громадський транспорт, зробити. Тобто нам це вдалося зробити. Ну і також було стихійне лихо. Ви знаєте, що в Народному домі було знесено частину даху. Тобто нам теж вдалося це зробити. І надіюся, що там ті ремонтні роботи теж ну, якби проводяться. Ну і багато чого іншого все-таки вдалося зробити. І комунальний транспорт, багато чого навіть цього року в військовий час вдалося для драгомирчан зробити. Але вірю в те, що вулиця Надрічна насправді потребує ремонту. Цього року не буде точно. Наступний рік справді цю вулицю треба ремонтувати. Ну, але таких доріг є і в місті, і в інших мікрорайонах. Тому ми за те, щоб всі були дороги відремонтовані, але поступово. Тому вірю в те, що і вулиця Надрічна в Драгомирчанах теж буде відремонтована. Але не цього року точно. Пане голово, Грушевського, той кусок, що перекрили, вже завершено. І, власне, інформація буде проїзна, чи все ж таки в перспективі, можливо, зараз буде проїзна, хоча я вірю в те, що вона після нашої перемоги стане пішохідною, тому що вона може бути пішохідною і вона дасть розвиток тому мікрорайону. Зараз ми заасфальтуємо, дамо проїзд. Ми поміняли там частину водопроводу, тому що була загроза те, що цей мікрорайон, центр міста буде без води. І ми там мінімум 2-3 рази в році копаємо, міняємо, там, забиваємо свищі, міняємо якісь там задвижки, але там стан труби був такий, що там ремонтувати їх вже не можна, тому ми поміняли. В рамках інвестиційної програми поміняли кусок. Зараз заасфальтуємо, дамо проїзд. Але з часом нам потрібно розширювати пішохідний центр. Ми невелике місто, і саме оця частина, вона може бути пішохідною. Вона, я розумію, що це, може, непопулярне питання для автолюбителів та ті, що люблять машини. Але подивіться площа Міцкевича чи біля Голубої церкви, як зовсім по-іншому, ну, якби цей простір став більше для людей, а не для машин. Тому я вірю в те, що цей кусок теж свого часу стане пішохідним. Я нагадую, вже всі звикли, що 100-метрівка є пішохідною, але свого часу теж було ухвалене рішення нашими попередниками. І 100-метрівка стала пішохідною, це було правильно, воно дало певний розвиток цьому. Тому зараз даємо проїзд. А з часом я вірю в те, що ми повернемося до цього питання. А ми повертаємося до телеглядачів, спілкуємося далі. Доброго вечора. Алло. Будь ласка. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хотіла перш за все подякувати пану Русланові за ту роботу колосальну, яку він проводить. Може, деколи і невдячно, але отаке питання там по поводу тих пайків. Так. Сьогодні я просто проходила і бачила, які там люди всякі немічні сидять і чекають по 5-6 годин. Чи не можна це організувати якось по мікрорайонах, так як було раніше? Дякую. Дякую. Ну, у нас і по мікрорайонах були черги. Тобто, то не було так, що це. Ми все-таки має бути облік, має бути це кошти, які
і громади, і наших партнерів, і вони дуже вимагають звітність. Та тому затягується час, це треба в комп'ютер занести, якби людина розписується, тому це затягує певний час. Крім того, люди приходять уже зараз по другій, по третьому колу. Ну і десь пояснюється людям, що це раз на сім'ю, та і десь щоб з розумінням поставилися. Та ми зараз по селах також розвезли. Ну і будемо зараз старатися. Наш є список лежачих, тих, що потрібно розвести. Тобто це велика кількість людей теж залучається до цього. Тому ми це організуємо. Єдине прохання, ну всім вистачить. Час є, ми не лімітовані часом. Кожен отримує продуктовий набір. Але, на жаль, наші люди теж вони думають, що от перший день або перший тиждень прийду, то я обов'язково отримую, а вже там через 2-3 тижні не отримую. У нас якби є той... В середньому ми 650-700 продуктових наборів роздаємо в день на стадіоні «Рух» і збільшуємо кількість, ну, якби можливостей завести це лежачим і тим людям, які не можуть прийти. Пане голово, ви цього тижня були в ролі літературного експерта. Так. Власне, які книги радите, які є ваші улюблені? Ну, я був приємно вражений, але те, що книгарня є, мені сказала, що зараз, у час війни, люди стали більше читати книжок. Тобто, десь удвічі збільшилися продажі книгарні є, тобто люди більше, ну, якби, хочуть почерпнути. Дядь, справді, багато людей прийшло, як на книгарню є, мали можливість поспілкуватися. Я люблю книги, це для мене хобі. Ну і я порекомендував ряд книжок. Зараз всі повернулися до Ремарка. Та там «Три товариші» чи «На фронті без мін», та «На Західному фронті». Це, напевно, топ. Хемінгуей, «По кому подзвін», інші такі книжки Хемінгуея. Теж досить успішно. Оруел, всі знають, можливо, чули «1984», інші там твори, та Оруел сам воював в Іспанії, та в іспанській війні. Також багато національно-визвольної нашої літератури, той же самий твір «Холодний Яр», та класика, ну і багато інших речей. Насправді цікаво, запросили. Ви знаєте, що там більше як 15 учасників, в основному це письменники, відомі люди Івано-Франківська, там Андрухович, і Прохасько, і Люба Загоровський, ну і багато, багато інших експертів. Мені було якось неочікувано, що мене запросили, але я думаю, що було цікаво і для мешканців, і справді освічена нація завжди перемагає неосвічену націю, тому важливо, я підтримав цей захід. І дуже багато книжок сьогодні навіть там реалізовуються з поміткою, що всі кошти чи частина коштів йде на Збройні Сили України. Тому для мене важливо. Ми також працюємо з музеєм визвольних змагань на те, щоб от буквально 17 листопада, я вірю в те, що до того дату ми нову книгу з підземелля, тобто у нас є така серія, ми заснували, це документи про розстріл лунівців тут біля філармонії. Тобто ми зібрали ще ніхто не зібрав стільки документів, тобто це різні звіти німців, звіти ОУН, звіти інших організацій про ту подію. І вперше видамо цю книгу, тому ми також цю роботу проводимо і також будемо реалізовувати, кошти будуть йти на дрони для Збройних Сил України. Тому ось така акція. Цікаво. А у нас є ще телефонний дзвінок, спілкуємося, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Мешканець вулиці Тучини 20. Так. Говоріть. Ви гарно з'єднали південний і північний бульвар. Угу. А зайдіть, будь ласка, на подвір'я вулиці Тичини 20. Угу. Там неможливо пройти. Я зрозумів питання. Ну, є ще, ми запланований цей двір, але цього року ми не зможемо його зробити. Наступний рік заплануємо, щоб благоустрій зробити саме в цьому дворі Тичини 20. Дійсно, там є значна проблема. Він невеликий двір, але його треба зробити.
власне, логістичний центр працює, куди збирають цього разу посилки? На всі ті самі напрямки. Тут раз на два тижні логістичний центр приймає посилки. Будь ласка, користайтеся можливістю тут на першому поверсі передати, допомогти. Нам дуже важливо, щоб дійсно і в такий спосіб через посилку допомогти нашим військовим. Також звертаю ще раз увагу, дуже важливо зараз плести сітки, допомогти. Є багато центрів, де можна долучитися, є багато організацій, які це організовують. Тому звертаю увагу, навіть не тільки коштами потрібно сьогодні допомогти, а навіть просто прийти 2-3 години поплести сітки. А ми спілкуємося, беремо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслане Романовичу, хотіла вас попросити, чи можна в Івано-Франківську вести загальну хвилину мовчання кожного ранку о 9-й годині, щоб могли зупинитися автобуси, люди і вшанувати пам'ять полеглих героїв, щоб це звучало з рупорів, тобто одну хвилину. Дякую. Дякую. Можемо попробувати, але найгірше буде тоді, коли, наприклад, ми в 9-й оголосимо хвилину мовчання, а не весь транспорт зупиниться, чи не весь, скажімо, люди зупиняться, щоб це не виглядало теж. Тому я постійно оголошую 9-й годині. Я думаю, що тут кожна організація, кожен заклад може зробити цю хвилину мовчання своєю. Тому знаю, там, де організовували цю хвилину мовчання, завжди були певні конфліктні ситуації, що деякі люди там звертали увагу, що от не всі люди там зупинилися, чи автомобілі зупинилися, і були такі моменти. Хоча ідея хороша, і я тут повністю підтримую, що одну хвилину кожного дня в 9-й годині ми можемо пом'янути. Хоча мені не подобається хвилина мовчання, насправді. Це якась радянська така епоха. Краще промовити молитву за живих і мертвих, та це набагато дієвіше, на мою думку, чим хвилини мовчання. Я, наприклад, завжди, коли хвилина мовчання, завжди стараюся помолитися, хоча б Отче наш і Богородицю. Це більш мені здається дієво. Пане голово, з якими запитами зараз до вас звертаються військові частини і яким допомагаєте? У різні запити. Дійсно, сьогодні FPV-дрони, дрони, спорядження, генератори зараз знову пішли, тому що зимовий період часу, буржуйки, лопати. Цього багато робить ЛРЗ, ми передаємо. Це навіть не враховується в той звіт, який є. Це вже за замовченням ми допомагаємо. Тому скоби різні, для того, щоб там для бліндажів. Тобто, направду, великий список і потрібно допомагати. Але ще раз нагадаю, що, на жаль, сьогодні наші депутати Верховної Ради обмежили громади, забрали не тільки військове ПДФО. Ще би це військове ПДФО пішло військовим частинам, я тільки був би за. А це йде навіть не Міністерство оборони, а не інші якісь міністерства. І хто його значить, це дійде до солдатів. Але найгірше, що навіть правоохоронні органи, ті, що тут перебувають, та надзвичайники, інші, теж ці кошти чомусь забрали до державного бюджету. Я цього не розумію. Але будемо все рівно допомагати хлопцям збільшувати. Я прихильник адресної допомоги. Мені здається, що та програма, коли ми даємо кожному військовому, даємо ці кошти, і кожен військовий може вирішити, що за ці гроші, чи кожне відділення, чи взвод, воно є навіть правильніше. Бо навіть не завжди ти військовій частині щось передаш, і воно не завжди доходить до кожного військового. Тому ми будемо переглядати зараз програми, в новому бюджеті закладемо нові якісь речі, але однозначно будемо збільшувати кошти, які стосуються конкретно військовослужбовця. На цьому кладемо крапку. Дякую вам за вичерпну інформацію. Усім мирного, гарного вечора. Дякую за те, що були з нами. І дякую нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Героям слава!